хочете їздити, купіть собі автобус. Таку відповідь отримав інвалід другої групи Василь Шателя з міста Свалява, коли намагався за посвідченням купити квиток по пільговій ціні. Перевізники мотивують, держава не компенсовує. Громадська організація «Закарпатська асоціація перевізників» відмінила пільги за проїзд інвалідам і пенсіонерам на пільговому проїзді по автобусному перевезенні. Згідно законів про транспорт і основи соціальної захищеності інвалідів, ніхто ці закони не відміняв. Бо ви знаєте, що закон може тільки відміняти Верховна Рада і президент. Суди, апеляції, зміна суддів, адвокатів, знову суди і апеляції. Судова тяганина триває вже 3 роки. За цей час Василь Шетеля довів, що права його були порушені, отримав компенсацію 1000 гривень, проте й далі продовжує їздити автобусом за повну вартість. Я правий, але вони не вказали, а хто ж має виконувати це рішення суду, хто ж має тоді виконувати, якщо, бо то говорить, що Закарпаття – це не їх відношення, перевізники, то говорить, що це не їх, то не вказав. І сьогодні ми знову звернулися до суду, щоб роз'яснили, хто має виконувати рішення суду. Представники ПрАТ «Закарпаттавтотранс» на засіданні апеляційного суду не з'явилися, проте справу розглядали. Ухвалив задоволення заяви Шетеля Василя Юрійовича про роз'яснення постанови апеляційного суду Закарпатської області від 16 липня 2018 року. У справі за позовом Шетеля Василя Юрійовича до приватного акціонерного товариства «Закарпаттавтотранс» про відшкодування матеріальної моральної шкоди відмовити. Зауважуємо, що треба читати постанову, і там все написано і сказано. Дуже дивує їхнє рішення, відмовив нам у заяві про роз'яснення судового рішення. Апеляційний суд, на жаль, цього не зробив, просто обмежився фактично формальним розглядом справи і відмовив нам у задоволенні заяви. Ми вважаємо такі дії суду беззаперечно незаконними. Тож наразі з'ясувати, хто має бути належним відповідачем, не вдалося. Адвокат запевнила, після отримання ухвали суду подаватимуть касаційну скаргу до цивільного касаційного суду. Василь Шетеля каже, здаватися не збирається, адже відстоює не тільки свої права на пільги, а й усіх людей з інвалідністю.